Вітаю вас сьогодні, понеділок, 24 вересня. Ви дивитесь підсумковий випуск новини з головними подіями цього дня. В студії Олег Любишкін. А у випуску на вас чекатиме наступне. Капітальний ремонт на Параджанова. Підпали автомобілів. Житомирщина спортивна. Про це та інше далі більш детально. У Житомирі розпочнуть капітальний ремонт дороги по вулиці Параджанова. Полагодити планують понад 28 тисяч квадратних метрів дорожнього полотна. У проєкті передбачено заміна асфальтобетонного покриття, бордюрів, поновити тротуари і замінити підземні комунікації. Коли розпочнуть реконструкцію, дивіться далі. Реконструкцію розпочнуть із заміни підземних комунікацій, пояснює представник фірми-підрядника. За ремонт взялася азербайджанська компанія. Стосується основних робіт, які ми бачимо, на наш погляд, будуть найбільш важкі. Це, як і звісно, в будь-якому місті, це підземні комунікації, які ми спробуємо в цьому році максимально закінчити і накрити їх верхнім шаром, не верхнім шаром, а основним шаром асфальтобетону. Комунікації, які тут знаходяться, досить такі давно не ремонтувалися. І навіть на тих, яких ми працюємо, ну, скажімо так, відреконструювати їх навряд чи ми зможемо. У планах відновити 1,5 кілометри дороги, тротуари, побудують острівки безпеки, облаштують 2 автостоянки. Планують розпочати підготовчі роботи наприкінці вересня. Компанія, це вони мають представництво в Україні, це азербайджанський холдинг, який вже працює на теренах України. 15 філіалів по всьому миру, що є. Вони відкрили недавно філіал в США. Вони проводили дуже потужні роботи в Казахстані. Реконструюватимуть дорогу на вулиці Параджанова за гроші з обласного бюджету. Був проведений ремонт об'їзної, після якої вулиця Параджанова була дуже пошкоджена. Була домовленість між міським головою та головою облдержадміністрації, що фінансування на капітальний ремонт даного відрізку буде виділяти область. Проектно-кошторисна документація складала загальне 33 мільйони, але в неї входила і технагляд, і проектно-кошторисна документація, виготовлені її. Чиста вартість складала 31 мільйон гривень. Компанія «Алке» виграла на тендері даний об'єкт за пропозицію 28 мільйонів. Фінансування на цей рік заплановано облдержадміністрацією 20 мільйонів. Підрядник має надати пакет документів і договір на підписання для того, щоб, як було зазначено на попередній нараді, щоб з п'ятниці приступити до виконання робіт на дорозі. По факту вони мають виконати до кінця 19. Ну, це по факту по договору. Але ніхто не забороняє, щоб підрядник виконав ці роботи за менший термін. В цьому році ми зможемо зробити дорогу проїзною. Ми поміняємо інженерні комунікації по тому плану, який є. І, мабуть, все-таки накриємо нижнім шаром безвирівнюючого і зробимо, щоб дорога була на зиму проїзна. А вже верхній шар, ну, звичайно, в таких повних умовах це було б трошки некоректно, як дорожникам це говорить, але краще це не робити. Потрібно дождатися хоча б плюс 5, плюс 6 постійної температури, ну, на протязі дня. Рух транспорту по вулиці Параджанова вже 28 вересня планують частково обмежити. Олександра Давидова, Тетяна Беляк, телеканал СК1. Постійну комісію з питань бюджету Житомирської міської ради, заплановану на 24 вересня, перенесли. Адже із 14 депутатів, котрі входять до складу цієї комісії, на засідання з'явилися лише 6. Не було на засіданні і голови Юрія Мойсеєва. За словами заступника голови комісії, депутатів немає із об'єктивних та необ'єктивних причин. На розгляд комісії напередодні сесії винесено 31 питання, серед них зміни і доповнення до цільових програм міської ради, освітні питання, питання спорту, відчуження майна. Майже половина стосується погодження документації землеустрою. Пленарне засідання сесії міської ради заплановано на 27 вересня, тому у передсесійні дні у депутатів активна підготовка. Я думаю, що завтра ми розглянемо ці питання. Земельні, а також бюджетні питання та інші питання, які стосуються різних відділів та направлінь діяльності міської ради. Ну, більша частина розглянута вже сьогодні, а от менша частина треба доглянути. Декотрі питання виносились і не повторно виносяться, тому що відправляли на допрацювання. Вони сьогодні допрацьовані і будемо виносити.
Житомирян запрошують відсвяткувати весілля у День українського козацтва. Із нагоди відзначення Дня українського козацтва, Дня захисника України і Свято Покрови 14 жовтня у Житомирі запланована насичена святкова програма, різноманітні активності і захід, який став уже традиційним у нашому місті, а саме покровське весілля за стародавніми українськими традиціями. Тож управління культури Житомирської міської ради оголошує конкурс кастинг для сміливих молодят, які мають бажання одружитися саме 14 жовтня, а також пари, які хочуть відсвяткувати своє срібне і золоте весілля привселюдно. Зареєструватися у заході і знайти більш детальну інформацію можна на сайті міської ради. Оксані Чіван Анатолійович, 1981 року народження, мешканець селища Мар'янівка Баранівського району Житомирської області, при невідомих обставинах потрапив у жахливу аварію. Мотоцикл, на якому рухався Іван, врізався у паркан, а саме у мурований стовп. Лікарі відразу зазначили, що травми, які отримав Іван, є вкрай тяжкими. Обстеживши пацієнта, було встановлено важкі травми черепа, а саме відкритий скалковий перелам верхньої щелепи, відкритий вдавлений перелом носа, перелом основи черепа, закритий двобічний перелом нижньої щелепи, закритий перелом правої ключиці і променевої кістки руки. Житомирські лікарі роблять усе, що в їх силах для покращення стану Івана, але вже на даний час констатують, що для відновлення нормального функціонування усіх постраждалих складових черепа не мають відповідних спеціалістів та належного обладнання. За прогнозами лікарів, Іван проведе 1,5-2 місяці у Житомирській лікарні, а після цього йому необхідне лікування в Києві. Подальше лікування є дуже дорогим. На даний момент лікарі не беруть називати навіть приблизну суму, у яку обійдеться відновлення функціонування черепа. На даний момент денна сума витрат складає 2,5-3 тисячі гривень. Сім'я Івана просить про допомогу усіх небайдужих людей. Допоможіть врятувати батька і чоловіка. У Житомирі поліція розпочала розслідування за фактом підпалу 4 автомобілів. Повідомлення від працівників ДСНС про ліквідацію загоряння авто на території приватної автомийки по вулиці Героїв Пожежних у обласному центрі надійшло до Житомирського відділу поліції близько 3-ї ночі 23 вересня. Було з'ясовано, що вогнем пошкоджено 4 автомобілі іномарки, залишені власниками на ніч на приватній території. Водночас під час огляду місця події правоохоронці виявили пластикову ємність із залишками горючої речовини, яку нині направлено на дослідження. У рамках розпочатого кримінального провадження за фактом умисного пошкодження майна шляхом підпалу поліцейські встановлюють усі обставини і причетних осіб. До 1 жовтня автори Житомирщини можуть подати заявки на конкурс «Краща книга року 2018». Конкурс проводиться за такими номінаціями: «Мій край», «Особистість і доба», «З глибини знань», «Поезія року», «Проза року», «Світ дитинства», «Кращий літературний дебют», «Мистецтво друку» та «Гран-прі». До заявки обов'язково додається 3 екземпляри видань. До участі приймаються видання, які вийшли друком протягом року, що передує даті проведення конкурсу. Роботи приймаються в управлінні інформаційної діяльності і комунікації з громадськістю обласної державної адміністрації, яка знаходиться за адресою Житомир, Майдан Корольова, 1, кімната 231. Житомирянин Артем Мельник виграв чемпіонат світу з кікбоксингу ВАКО серед молоді, який відбувся з 17 по 23 вересня в італійському місті Езоло. Артем виборов золото у ваговій категорії до 81 кілограму у розділі «Фул контакт». Усього ж українська синьо-жовта дружина на цих змаганнях завоювала 8 золотих, 8 срібних, 7 бронзових нагород і посіла 9-те командне місце. У головних молодіжних кікбоксерських стартах планети брали участь понад 2 тисячі учасників із 67 країн світу. Артем Мельник є вихованцем Житомирської спортивної школи «Авангард», який тренується під керівництвом заслуженого тренера України В'ячеслава Гупанчука. Житомирський футбольний клуб «Полісся» здобув перемогу у виїзному матчі з клубом «Черкащина Академія» і піднявся на другу сходинку турнірної таблиці. Гра відбулася на стадіоні «Зоря» у Черкаській області і завершилася рахунком 0-1 на користь житомирян. Переможний гол на 54-й хвилині гри виконав Денис Голенков. Таким чином, 10-й тур другої ліги чемпіонату України з футболу Житомирське «Полісся» завершує перемогою і піднімається на другу сходинку у турнірній таблиці. Нагадаємо, що минулого тижня футбольний клуб «Полісся» виборов перемогу у виїзному матчі із Тернопільською «Нивою». У Коростені завершився 8-й міжнародний дитячий турнір із хокею на траві. Серед учасників – команди з України, Білорусі та Польщі. Про змагання та розвиток цього виду спорту на Житомирщині дивіться далі у матеріалі. Коростень приймав 8-й дитячий турнір з хокею на траві. На міжнародні змагання до Коростеня приїхали юні спортсмени з Тернопільських гур Польща, з Мінську і Бресту Білорусь та різних міст України. Участь у турніри брали діти молодші 2007 року народження. На змаганнях були представлені 8 команд хлопчиків та 6 команд дівчаток.
до нас прийшли в школу і запропонували піти на хокей, і ми тепер ходимо, нам подобається. Два роки це вже. Да. Хтось три, хтось два. Три, хто два, я два. Ми в Австрії їздили і в шостку. А проти кого сьогодні гратимете? Мінськ, Борисполя і Мінська. Наша задача не давати їм забити гол і забивати самим. Обласні команди з хокею на траві завойовують призові місця на змаганнях всеукраїнського рівня. Останні два чемпіонати України житомирські команди хлопчиків 2005-2007 років народження виграли. А нещодавно на всеукраїнських змаганнях об'єднана Коростенсько-Бердичівська команда стала чемпіонами серед хлопчиків 2009-2010 років народження. У нас нет такого чемпіоната, вот, где Житомирская область не показувала би результати. З трьох чемпіонатів ми виграли два чемпіонати. Проте розвиток хокею на траві на Житомирщині супроводжується труднощами. Не вистачає полів та тренерів. Ми не маємо ні одної пари стандартних ворот, які призначені для хокею на траві. Ця площадка 20x40, вона призначена для такого рівня дітей, які до 12 років грають. У нас нет ни одного хоккейного поля, нет денег для того, чтобы тренера получали, молодые тренера, которые воспитаны с юного. Они были уже в Италиях, Польше. Наш вид спорта при этом всем находится 10-12 место в европейском рейтинге, в европейском. Мы не можем дальше продвинуться, у нас нет залов, где мы играем индор хоккей. У нас нет полей. Я хочу, тем не менее, отметить, что Житомирская область в лице руководства администрации областной рады и непосредственно вот таких активных людей, которые на местах существуют, мы действительно можем сделать очень много. Надо брать и делать. Понятно, что есть сложности, понятно, что нужно все продумать, но, безусловно, когда есть партнерство между громадой и владой, это очень хороший союз, и мы надеемся, вот у нас сегодня в гостях Максим Александрович, который очень внимание уделяет этому вопросу, и большие планы у нас есть по сотрудничеству между федерацией и непосредственно Житомирской областью. Я думаю, вы увидите эти результаты, скажем, в течение года они будут ощутимы. Мы на попередній бюджетній сесії виділили 200 тисяч гривень на розробку проєкту щодо будівництва професіонального поля для хокею на траві. І я думаю, що в найближчим часом ми зможемо отримати таке поле для того, щоб проводити змагання, міжнародні змагання, чемпіонати України вже на Житомирщині. Для того, щоб ми вже підійшли до цього виду спорту, як для одного з пріоритетніших в Житомирській області. Я хочу сказати, що футбол – це гра мільйонів, але ми маємо дуже багато цікавих, захоплюючих видів спорту, які ми маємо розвинути, і ми бачимо результати саме в Житомирській області. Аби вивести спорт на Житомирщині на новий рівень, нині будуються об'єкти спортивної інфраструктури та залучаються кошти для фінансування галузі, каже заступник голови Житомирської облради. Організатори змагань сподіваються наступного року побачити в Коростені більше команд на 9-му міжнародному турніру з хокею на траві. У нас за 30 років йде реконструкція, капітальна реконструкція центрального стадіону. У нас реконструюється зараз наш поле, яке знаходиться в місті Житомирі, «Спартак». Будується дуже багато спортивних майданчиків. І ми все більше і більше з кожним роком приділяємо уваги і виділяємо кошти на утримання спортивних команд і їхньої мотивації. Тому що ми розуміємо, що без мотивації ми не зможемо формувати сильні, потужні команди, які будуть представляти Житомирщину в Україні і в подальшому в світі на міжнародних змаганнях. Світлана Самілик, Тетяна Белік, телеканал СК1. Тренери з Федерації баскетболу України та коучі зі Сполучених Штатів Америки навчали житомирських колег новим технікам, котрі з'явилися у баскетболі. Говорили також про силу емоцій і як вони впливають на самого тренера та його вихованців. Більше про семінар дивіться далі. Нині увесь спорт і баскетбол, зокрема, змінюється. Тому й тренери повинні змінюватися. З таким гаслом у спортивному комплексі ЖДУ імені Івана Франка відбувся тренерський баскетбольний семінар. Організовували його міська федерація баскетболу та клуб тренерів «Коуч 360».
результат. Навчали наставників житомирських команд, інструктори зі США. Говорили про всебічний розвиток тренера та його вплив на спортсмена. Американські колеги порівнювали взаємодію баскетболіста та коуча з трирівневою пірамідою. Перший рівень – це основи. 99% тренерів успішно справляються з цим рівнем. Їм доводиться добре знати основи свого виду спорту. Загальна фізична підготовка, швидкість, сила, вправність, тактика та стратегія гри, ігрові комбінації. Другий рівень – це психологія спорту. За дослідженнями, лише 15% тренерів компетентні в цій сфері. Третій рівень піраміди – тренування серця спортсмена. Це більше розуміння звичайного тренування. Тренер має вкласти в спортсмена розуміння того, що він представляє свою громаду, свою сім'ю і країну. Говорили американські коучі про силу емоцій та їхній вплив на тренера та гравців його команди. Учили також, як володіти емоційним станом під час тренування та гри. Присвятили увагу іноземні коучі і тому, як тренеру стати наставником і лідерів серед спортсменів. Ти можеш бути тренером, але не бути лідером. Ми опитали 700 осіб, хто такий тренер. Більшість визнала, що тренер – це лідер. Тренер має демонструвати власні досягнення, аби бути взірцем для гравців своєї команди. Типовий лідер достатньо авторитарний, розумний і завжди підготовлений. Водночас типові лідери вміють співчувати, вони постійні і впевнені в собі. У практичній частині семінару демонстрували нові види вправ на розвиток стартової швидкості, кидкові вправи, сучасну техніку володіння м'ячем та ігрову взаємодію в парах. Навчали житомирських тренерів спеціалісти з Федерації баскетболу України. Також Житомирська міська федерація баскетболу провела подібні семінари для секретарських бригад та молодих арбітрів. Семінари для тренерів коучі зі США провели для колег уже в 25 країнах на 5 континентах. Житомиряни зі 100% результатом стартували у Кубку України з волейболу. Упродовж 3 ігрових днів у стінах спорткомплексу «Жнаєв» змагалися господарі майданчика і колективи з Чернігова, Кропивницького та Крижополя. На матчах працювала і знімальна група телеканалу «СК1». Головна команда області азартно почала набирати хід у Кубку України. Перший етап турніру приймав Житомир, тому вдома оновлена команда не мала права розчарувати рідного уболівальника та керівництво клубу. За 3 ігрові дні житичі занесли до активу 3 перемоги і впевнено виграли групу І. По 3-0 за партіями господарі переграли Крижопіль, Чернігівську академію та Кропивницький. Та й взагалі усі матчі у групі завершились із таким рахунком. Не сказати, що боротьба була без принципів. Крижопіль, наприклад, з першої партії насипав чимало проблем житомирянам. Проте можливість широкої ротації та клас гравців дозволили тренеру не перейматись. Із налаштуванням на гру та аналізом суперника проблем не було. В цьому році у нас ушли Заверюха Ігор і Антонюк Олег, вони зараз ушли готуватися до збору національної України іноспорту. А у нас состав чуть-чуть змінився. Несколько игроков покинули состав, команда была доукомплектована, буквально за несколько недель до начала первого этапа Кубка Украины. Вот. Ну, насчет 3-0, это волейбол, здесь нету, это, тем более это Кубок Украины, здесь нету слабых команд, может на первом этапе. Є ребята і команди послабі, але все одно це кубкові ігри, тому к ним потрібно відноситися дуже серйозно. На майданчику, куди не подивись, монстри. Мірчев, Жоров, Заїка, Середа, Волков, Оліщук та інші. Прізвища, які цього року боротимуться за вихід колективу до Суперліги. Завдання на кубок – вигравати. Перший етап допоміг поліпшити зіграність на офіційному рівні. Ми представляли команду вдома, пройшов повний зал, ну, багато парней нових. І старого состава залишився тільки я. І трошки мандраж такий пройшов, і ми першу партію почали проігрувати. Ну, потім вирівняли ігру і виграли. Ми, в принципі, були фаворити цієї групи зарані і повинні були виігрувати 3-0 всіх, ну, тобто, без проблем. Так воно потім і вийшло, вже стартовий мандраж пройшов.
і ми вилежились на повну. Друге місце у групі і путівку у наступний етап відвоював Крижопіль. Дві перемоги. У Кропивницького одна перемога. Він переграв андердога з Чернігова. Колектив, який посів третє місце, за рахунок кубку награвав склад на першу лігу. Суперники досить високий рівень. Я думаю, гадаю, що це одна з найсильніших груп була на, ну, взагалі в Кубці України. Мені здається, ну, команда Житичі – це одна із найсильніших команд була взагалі в Кубці. Ну, тобто рівень досить високий. Ми дуже раді, що ми сюди приїхали. Дуже гарна організація, дуже тепло нас прийняли. Нам дуже сподобалося грати з такою командою і набиратися, ну, від них якогось певного опиту. І, тобто, ну, нам дуже сподобалося, ми отримали велике задоволення. Наступний екзамен для Житичів – старт чемпіонату України. 4 жовтня команда зіграє у Нетішині в рамках вищої ліги. Дати розіграшу наступного етапу кубку з'являться незабаром. Віктор Журавський та знімальна група телеканалу «СК1». На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили, і лише гарних новин разом із телеканалом «СК1». До зустрічі!